Ходіть, поспішайте, господарі й гості, глядіть, не минайте, на ярмарок прошлим, гуртом поодинці, чекають на всіх тут, чудові гостинці, проходьте, будь ласка. На ярмарок! Ви ж у вас ще не привітали. Увага, увага! До нас поспішайте! Господарі й гості, глядіть, не минайте! На ярмарку нашим веселім, багатім на будь-який смак можна речі придбати. Тут щедрі дарунки з садів і городу. Тут пісня і жарти усім в нагороду. Тут речі у вівців ні з чим не зрівняні. Барбисті стріч. І вишивані! Скоріше на ярмарок всі вирушайте. Купуйте, міняйте, співайте. Коли вже продаш скотину свою, а? Тобі стою. Ну, а скільки гадаєш, за нього дадуть? Та тут не до наживи, своє повернуть. Ну, щось дуже коняка у тебе худа. Хворіє сердечне, просто біда. Тут постою двох, продамо ми коняку свою. Тепер, кум, точно продамо, згадаєш ці слова. На ярмарок Петрівський міський йде голова. О, Олексію Павловичу, вас купіть коня, а він вам знадобиться і в свята, і щодня. А щоб від ратуші не гуляти, личить голові на коні скакати. Ви в нашого коня. Парку не можна ставити. А копита, а підкови, це ж танкова броня. Другого коня такого бачив, хто навряд. Просто-просто, як на дріжджі. Їсть підряд. А як ще б тайкум сінця йому придбав? Цю худобу ні за що в світі нікому б не продав. Просим 1000 доляр. Ну, як дарунок вам, тож давайте грошенята і вдарим по руках. Краще, краще. Підведе, в очі дивиться. Купуй мене! А якщо красення такого не готові купувати, то ласкаво просимо мікрофон до руку взяти. Щоб ярмарок Петрівський, різнобарвний, буковинський, де усе можна придбати, урочисто відкривати! Хлопці, дивіться, я розумію, що вам гроші потрібні, 1000 доларів. Гривень на пляшку пива, просто щоб замучили. Не на пиво, на сіль. На сіль. Молодець! Хороший скорбіон!